Вітаю глядачів каналу Миколаїв. Це програма «Це вас хвилює». Я Тетяна Мілякіна. Як завжди, по середах ми спілкуємося з юридичних питань. Сьогодні будемо говорити на тему правопросвітництва, зокрема серед молоді. Ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76 92 42. Якщо у вас буде виникати запитання, ви можете ставити нашим експертам. Я хочу представити сьогодні гості нашої студії. Юлія Булгак, начальник відділу правопросвітництва та взаємодії з суб'єктами надання безоплатної первинної правової допомоги другого Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги, вторинної правової допомоги, я уточню. І Вадим Мельников, директор громадської організації «Аналітичне правозахисне об'єднання «Викривач». Вітаю вас, панове, в нашій студії. Пані Юлі, перше запитання до вас. Давайте нагадаємо нашим глядачам, що все ж таки таке безоплатна правова допомога, кому, власне, вона надається. Дякую за питання. Безоплатна правова допомога – це правова допомога, яка надається за рахунок держави. Безоплатна правова допомога включає в себе декілька видів. Це, по-перше, первинну правову допомогу, а також вторинну правову допомогу. Безоплатна первинна правова допомога включає в себе роз'яснення, наприклад, надання якихось консультацій певних, а також допомога у складанні непроцесуальних документів непроцесуального характеру. Наприклад, це може бути якась заява або скарга. А вторинна правова допомога включає в себе вже представництво інтересів в суді та складання документів вже процесуального характеру. Це може бути позовна заява, наприклад. Щодо того, хто ж може отримати цю безоплатну правову допомогу, то є закон України про безоплатну правову допомогу, і саме в статті 14 йдеться про те, хто може отримати цю допомогу. Там описується коло осіб, які можуть її отримати. По-перше, це малозабезпечені особи, тобто ті особи, у яких дохід не перевищує двох прожиткових мінімумів. Також це люди з інвалідністю, також до таких осіб належать діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, також внутрішньо переміщені особи, особи, які звернулися з заявою про взяття їх на облік як внутрішньо переміщені особи, ветерани війни, звичайно, особи, які звернулися для отримання статусу учасника бойових дій, а також особи, що мають особливі заслуги та особливі заслуги перед батьківщиною. У нас в Миколаївській області діють три центри з надання безоплатної правової допомоги. Я просто б хотіла звернути увагу адреси, телефон, якщо можна. Можливо. Є Вознесенський місцевий центр з надання безоплатної правової допомоги, який знаходиться за адресою вулиця Київська, 26А. Також перший Миколаївський місцевий центр з надання безоплатної правової допомоги, який знаходиться за адресою міста Миколаїв, вулиця Образцова, 4А. І також другий Миколаївський місцевий центр, в якому я працюю, знаходиться за адресою вулиця Космонавтів, 61. Ви можете також звернутися за телефоном, отримати відповіді, які вас цікавлять. Номер телефону 44-54-60, а також діє гаряча лінія, номер 0800-213-103. Дзвінки можна здійснювати цілодобово та в межах України безкоштовно. Я вам дякую. Власне, ми сьогодні говоримо про правопросвітництво. Наскільки важлива ця тема? Я знаю, що ви спілкуєтеся і безпосередньо при вашій роботі, і під час підготовки до цієї програми спілкувалися з молоддю. На якому рівні сьогодні підготовка правопросвітництва серед молодих людей? Дякую за питання. Перш за все, я б хотіла сказати, що правопросвітництво – це одна із найголовніших функцій, які належать до відділу, в якому я працюю. І ми помітили, що
Ми досить часто проводимо, здійснюємо різноманітні заходи правопросвітницькі серед молоді і дійсно побачили, що рівень правопросвітництва бажає бути кращим серед молоді. Але для того, щоб це не було просто наше якесь суб'єктивне бачення, ми вирішили розробити анкету і провести опитування серед молоді для того, щоб зрозуміти дійсно наскільки наші думки є правдивими і що ми можемо для цього зробити найголовніше. Тому от разом з нашими колегами з місцевих центрів, а також запросивши до співпраці громадські організації, з якими у нас меморандуми укладені, ми розробили анкету «Моя правообізнаність», і за цією анкетою було опитано 293 дитини. Дитини, які навчаються в школах або в вищих навчальних закладах. Так. Угу. Але ми брали вищі навчальні заклади, якщо то перші курси, для того, щоб це був ще віковий... Не так далеко від школи, так. Так. Випускники шкіл не так далеко відійшли. Ось. І це опитування було здійснено протягом грудня та січня, грудня 2016, січня 2017 року. Варто зазначити також, що до нашого опитування також підключилися колеги з інших регіонів, з Вінницької області, з Херсонської області, Чернівецької. Також були проведені такі ж опитування з нашою анкетою, для того, щоб зрозуміти, який рівень правообізнаності там. І можна сказати, що він знаходиться десь на однаковому рівні. Серед інших регіонів, так, я маю на увазі? Так, так. Угу. Якщо можна, я б могла вам зараз так, продемонструвати угу. деякі результати цього опитування. І прокоментувати, так, власне, якісь певні тенденції. Так, так. Там було таке у нас запитання стосовно того, як учні самі оцінюють рівень своєї правової обізнаності. І можна сказати, що учні зазначили рівень своєї правової обізнаності як достатній. Хоча ми знаємо, що молодь зазвичай навіть не усвідомлює свою неосвіченість у якихось правових питаннях. І саме для того і було проведення це опитування, а перевірити все ж таки, наскільки той рівень достатній, можна завдяки питанням-фільтрам, які показують все ж таки дійсний той рівень. Не можна уточнення? Так. Базувалися питання на шкільних знаннях, на тому, що отримують діти в школах, чи на яких от основа цих питань? Так, на шкільних, тому що цільова аудиторія нашого вже тепер проєкту, який ми розробили, це все ж таки учні старших класів. Тобто, що вони отримують у школі, так? Так. Угу. І це побутовий рівень знань їх. Правові питання – це доволі такий широкий спектр питань. Так, ми не обмежувалися якимось певним колом питань. Uh-huh. Питання були побудовані таким чином, щоб, по-перше, визначити рівень їхньої обізнаності, їх обізнаності, і також зрозуміти, які б теми для них були актуальними, чого, наприклад, не вистачає в школі для того, щоб отримати достатні знання. Uh-huh. Прошу далі, давайте прокоментувати. Це опитування показало, що, наприклад, було таке питання ще стосовно того, які ж необхідно дії виконати, да, для того, щоб понизити рівень злочинності серед неповнолітніх. Найбільше були такі відповіді, це як надання інформації про юридичні наслідки скоєння злочинів учням та студентам, посилення відповідальності дорослих, які втягнули підлітка в кримінальну діяльність, і на третьому місці це суворіше карати за скоєння злочинів. Тобто така думка. А самі підлітки знають про кримінальну відповідальність, вік, коли вони наступають? Я думаю, у нас такого питання не було. Не було, да? Так. Тому важко сказати. Потім ми цікавилися щодо правопросвітницьких заходів в школі, які б сприяли формуванню правової обізнаності учнів. Тобто ми хотіли дізнатися, в якій формі вони б хотіли отримувати цю інформацію. Тут ми бачимо, що це вони визначили на першому місці бесіди, потім уроки правознавства і виховні години.
Тобто бачимо, що наприклад, лекторії, вони знаходяться на останніх місцях. Це для учнів не є досить цікавим. Також ми... Це наступне питання. Ми тут визначили те, що учні б хотіли проводити, хотіли приймати участь в зустрічах з правоохоронними органами. Для нас це було таким здивуванням, так, коли ми проводили аналіз цих анкет, але бачимо, що на другому місці є такий показник. Тобто самі фахівці, правозахисники, а представники правоохоронних органів приходять, роз'яснюють, так, власне, певні ситуації. Або, можливо, день якихось відкритих дверей, коли діти можуть піти до якоїсь установи, так, і побачити, як вона працює, і спитати, да, побачити, можливо, навіть на практиці якісь певні там дії. До районного відділу поліції, там, наприклад, да? Ось такі форми так, роботи. Так. І найбільш цікаві теми правопросвітницьких заходів для школярів – це навчання за кордоном на першому місці, кримінальна відповідальність на другому, працевлаштування в 16 і сімейне право. Давайте зробимо певний висновок щодо цього анкетування, цього опитування. Після цього опитування ми зрозуміли, що все ж таки наші думки стосовно того, що необхідно розробити якийсь проєкт і не тільки для міста Миколаєва, а й для Миколаївської області, тому що в цьому опитуванні брали участь і учні старших класів з районів, Баштанське бюро правової допомоги, Казанківське бюро правової допомоги проводили також опитування в навчальних закладах. Тому ми зрозуміли, що необхідно зробити проєкт, який буде сприяти правопросвітності серед молоді. Не просто якась одна лекція, коли ми приходимо, розказуємо, що у вас є права, але варто ще казати про обов'язки. Так? Але такий довготривалий проєкт, хоча б на навчальний рік, де учні зможуть в найбільш цікавій формі, в інтерактивних якихось тренінгах, лекціях дізнатися про свої права та обов'язки. Дякую. Більш, Вадим, детальніше розповісти. Нарешті залучимо до нашої розмови чоловіка. Так. Пане Вадим, він директор громадської організації «Аналітичне правозахисне об'єднання «Викривач», доволі цікаве. Така назва «Викривач». Вас між громадською організацією і другим центром, власне, так, наскільки я розумію, підписаний меморандум. Так, і з першим, між іншим, також. Також, так? Ви долучаєтесь до цього проєкту. Яка так. мета? Мета цього проєкту – це проведення інтерактивного курсу для молоді, спрямованого на підвищення правової культури. Як вже казала Юля, зараз правова освіта молоді залишає бажати кращого, а на тепер можна сказати, що навіть і доросла людина не може повністю захистити свої права, оскільки не володіє необхідним для цього юридичним інструментарієм. Бо лише знати права на сьогодні, на жаль, недостатньо, а потрібно знати і певні механізми того, як їх реалізовувати. Бо саме по собі право, воно розуміє те, що людина може їм користатися, оскільки там в Конституції може бути задекларовано дуже багато прав, і ти можеш їх знати, але використовувати їх на практиці тобі потрібно допомогти. Більш того, ми вважаємо, що зважаючи на вікові особливості психіки дітей, потрібно все-таки, хоч це і здебільшого будуть старшокласники, щоб було багато чого преподнесено у ігровій формі. Крім того, ми вважаємо за доцільним, щоб до цього курсу було випущено брошуру, яка буде, можливо, корисна не тільки дітям, а й їх батькам, бабушкам, дідушкам, і вважаємо, що це буде лише перший маленький крок, який буде спрямований для того, щоб в подальшому взагалі, особливо на базі якихось сільських шкіл, діти вчилися не лише самі, але й передавали певний досвід своїм батькам, тим паче, що дітей зараз багато в чому слухають, що стосується інтернету, а ми
вважаємо за доцільне, наприклад, розповісти про онлайн-сервіси Міністерства юстиції, що навіть дорослі зараз не всі знають. Якщо поетапно розглянути наш проєкт, то перш за все ми хочемо розробити сам курс, потім проведемо прес-конференцію, після чого буде проведено апробацію курсу на базі шкіл міста Миколаєва, в тому числі в Миколаївському юридичному ліцеї. Там діти мають достатньо високий рівень знань правових, і вони, сподіваємося, поможуть нам допрацювати в чомусь цей курс, бо вони краще знають, які питання для них більш слободенні. Почнете з миколаївських шкіл? Так. Всі школи? Ну, на жаль, ми навряд чи зможемо усі школи охопити саме цим курсом, але я трохи забігаючи наперед, хочу сказати, що ми бажаємо по підсумкам цього курсу видати методичні рекомендації, які надіслати і Міністерству юстиції, і Міністерству освіти України, і розіслати по великій кількості шкіл, і як міста Миколаєва, так і районів Миколаївської області. Ці методичні рекомендації будуть стосовуватися саме організації навчального процесу в галузі права, оскільки у нас, на жаль, багато знань надаються у галузі якихось природничих наук, фізико-математичних, які людина на практиці зовсім ніяк в майбутньому не реалізує взагалі, якщо вона там... Ну, стосовно права, воно може би використовуватися... Так, алгоритми, інтеграли, я там, звісно, дуже поважаю ці знання, але, на жаль, мені вони жодного разу не знадобилися, там, який електрон там куди на S-орбіталь полетів, це... Ну, якщо ти у професійної фаховій своїй діяльності з цим не стикаєшся, це мертві знання, які просто забуваються згодом. А давайте все ж таки конкретних питань торкнемося. Зрозуміла мета – правопросвітництво. Але що які конкретні питання будуть в цьому курсі? На прикладі давайте розглянемо. Ну, передусім, що стосується працевлаштування молоді, це дуже важливо зараз. Тобто, якщо молода людина отримує освіту, вищу освіту, професійну, технічну освіту, і не може влаштуватися, то він може скористатися чим? Якими знаннями, якими правами? Ну, передусім, ми будемо розповідати, про, наприклад, що стосується працевлаштування, про різні форми працевлаштування. Оскільки зараз у зв'язку з тим, що підвищилася, наприклад, мінімальна заробітна плата, деякі роботодавці запроваджують інші нові форми працевлаштування не за трудовим договором, а, наприклад, за договором цивільно-правового характеру. Вони пропонують людині серед іншого зареєструватися як фізична особа-підприємець для того, щоб оптимізувати свої витрати щодо оподаткування. Ну і ми будемо на практиці розповідати дитині, як краще так, щоб і себе не образити, і в деякій мірі може і роботодавця піти на зустріч, і не порушувати податкове законодавство, наприклад, якщо ти все-таки будеш зареєстрований як підприємець. Крім того, ми будемо, ну, здебільшого це буде стосуватися передусім тих питань, які самі підлітки визначили як актуальні для них, тобто, що стосується кримінального права, як ви казали, з якого віку настає кримінальна відповідальність, за які саме правопорушення, деякі правопорушення, я впевнений, взагалі підлітки не вважають, що це кримінально карне. Це правопорушення, так, і може відповідальність бути. Можливо, включимо навіть дещо, що стосується профілактики суїцидальності. Ви, мабуть, чули, так, звичайно, що в останній час це стало актуальним. І що стосується реалізації на практиці, то ми бажаємо провести тренінг триденний для працівників Бюро правової допомоги, які будуть вже на місцях разом з громадськими організаціями місцевими запроваджувати цей курс вже і в сільських школах, і в школах районних центрів Миколаївської так, ви області. Ви попередили моє запитання, адже зрозуміло, в школах міста це доступні ці знання. Сільські школи, там більше вакуум, напевно, наступає. Тим паче, що навіть із доступом до інтернету, я думаю, що хіба що там з телефону, я, на жаль, не володію якимись конкретними знаннями, але подорожуючи по Миколаївській області, я зрозумів, що у нас цивілізація в деякі кутки Миколаївської області ще досить погано доходить, на жаль.
Тому ми будемо намагатися поєднувати як і якісь сучасні технології, так і методичні рекомендації на паперових носіях, брошури на паперових носіях, так щоб все ж таки для людини щось залишалось. Тим більш ми хочемо навіть в ідеалі закладати у бюджет цього проєкту витрати на подарунки учням найбільш активним, які будуть приймати участь, особливо на тому етапі, коли цей проєкт ще буде доопрацьовуватись. Треба якось заохочувати дітей, щоб вони допомагали нам, щоб потім допомогти іншим дітям в тому числі. Часові рамки цього проєкту? Часові рамки в нашому випадку це буде навчальний рік 17-18 років. Але в майбутньому ми хочемо дослідити, чи доцільно подібні проєкти реалізовувати в інших областях України, оскільки у нас цим проєктом зацікавились, наприклад, Чернівці, місто Херсон. Тобто попит на це в майбутньому і цей курс, ну, можливо, трохи під якісь певні буде адаптуватися місцеві особливості. Там, наприклад, в Чернівцях, я припускаю, що більше буде їх цікавити праця за рубежем, оскільки вони там межують до Євросоюзу. Певні нюанси права щодо сімейного права. Сімейне право в тому числі, оскільки, як виявилося, дітей це вже зараз цікавить. І ми, звичайно, якісь основні тезиси складемо, те, що цікаво для дітей з нашої точки зору, це однозначно, однак після проведення цієї апробації ми, можливо, дещо змінимо, оскільки там, можливо, дітей не дуже цікавить, там, наприклад, укладання шлюбу, але цікавить аліменти. Так, вже в цьому віці, так? Ну, оскільки дитина може і сама опинитися у тому стані, що вона зобов'язана сплачувати аліменти, і сама може звернутися з позовом, щоб стягувати аліменти. Вона може зацікавитися, як витрачає мати ті аліменти, які, наприклад, батько виділяє на її утримання. Це насправді просто надзвичайно важливо довести до дитини, що це потрібно саме їй. І ми будемо максимально уходити від тієї системи, як в школі, щоб просто напихати дитину непотрібними її знаннями, так, і будемо намагатися дати те, що цікаво, і доробити курс гнучким, так, щоб, наприклад, у сільській місцевості було включено більше про якісь земельні відносини, у міській, там, щодо все ж таки працевлаштування. Будемо намагатись, будемо адаптуватися, оскільки у нас є загальне бачення проєкту, але конкретну розробку ми будемо десь планувати на серпень місяць, щоб в навчальний рік вже надати старт. У нас буквально залишається 2 хвилинки, давайте зробимо певний висновок, кінцева мета проєкту, і ще раз нагадаємо адреси, коли можна звернутися. Що стосується короткострокової мети, це надати конкретні знання та навички певної кількості як первинної аудиторії, тобто цих учнів, так і вторинної аудиторії, це їхні знайомі, батьки, інші родичі. Що стосується довгострокової мети, це покращення шкільної програми у галузі права, а також прищеплення шанобливого ставлення до права, розбудову правової держави. Дякую, пані Юлія. Ще раз нагадаємо. Звернутися за безоплатною правовою допомогою ви можете до 2-го Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, який знаходиться за адресою місто Миколаїв, вулиця Космонавтів, 61, номер телефону 44-54-60. Я вам дуже дякую за сьогоднішню участь у нашій програмі, за розкриту тему. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу, за те, що ви нас дивилися. Ми сьогодні говорили про безоплатну правову допомогу і тему правопросвітництва. На все добре.